обласній дитячій лікарні є невикористані гроші. При цьому людям кажуть купуватиме засоби, які мали бути безкоштовними. Розповіла під час брифінгу в Тернополі голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. В середньому в цієї лікарні, за нашими даними, послухайте далі, от дивіться, на заробітну плату використовується 9 мільйонів. Тобто в них залишається кожного місяця близько від 2 мільйонів і більше на те, щоб забезпечити виконання договірних взаємовідносин. Мої родичі там пролікувалися 2 тижні по цьому. І як в палаті відбувалося? І все, що необхідно для лікування, просто кожного дня давали, щоб людина оплачувала. Ми звернулися за коментарем щодо цієї ситуації до медичної директорки обласної дитячої лікарні Алли Філюк. Знаєте, у мене таких фактів немає, щоб наші працівники продавали шприци чи продавали медикаменти, які були закуплені. На жаль, мені невідомо, про яке відділення сьогодні говорилося. Якщо я буду знати, звичайно, що з боку адміністрації будуть вжиті відповідні заходи. Син Христини Пришляк лікується в цьому медзакладі. Другий раз мого досвіду, то справді ми нічого ми не купляли. Дитина забезпечена всім, навіть вплоть до, напевно, одягу, подивлюся, що не весь може і мій. Одяг, пеленки, ну, повністю все. Медикаменти то само собою, памперси. Лікарі обласної дитячої лікарні, яких ми зустріли, на запитання, чи забезпечені медзасобами та чи видають їх пацієнтам, відповідають. Це відділення, де є надання невідкладної допомоги. Через те, практично, препарати невідкладної допомоги під рукою в стані готовому на вже і на зараз. Це є бинти, повністю перев'язкою ми забезпечені. Ми передаємо на відділення, відповідно, відділенні по потребі використовують і безкоштовно видають пацієнтам. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.